8 година. Час новин на Суспільному Волинь. У студії Петро Юровчик. Вітаю. З 1 липня в Україні підвищать вартість адміністративних послуг при оформленні паспорта громадянина України та біометричного документа для виїзду за кордон. Нові ціни погодив уряд ще наприкінці квітня. Про це розповіла речниця Державної міграційної служби України в області Наталія Левчук. Вартість буде ID-карти 20 робочих днів буде вартувати 345 гривень. При оформленні 10 робочих днів термінового документа вартість становитиме 471 гривня. Закордонний паспорт нетерміновий порядок до 20 робочих днів вартуватиме 682 гривні. І терміновий документ закордонний вартуватиме 1034 гривні. Але ці ціни на біометричні документи будуть дійсні вже з 1 липня цього року. Напередодні у Центральному парку імені Лесі Українки відбувся фестиваль сім'ї. Лучани взяли участь у сімейних розвагах. Їздили на тандемах, змагалися у беблейді, армреслінгу, тягнули автівку на швидкість. П'ятирічний Віктор Зубко намалював свою маму Юлію. В неї були зелені очі. Ну, нова, червоні губи, коричневі бровки і чорне волосся. Татусі змагалися за звання супертато. Для цього їм треба було пересунути автівку вагою 1,5 тонни на 30 метрів. Першим це зробив Ігор П'ятачук. Вперше беру участь в такому конкурсі, але я знав, що автомобіль можна зрушити з місця. Вирішив спробувати свої сили. Я думаю, що в мене все вийшло. У 2011-му у селі Кульчин відкрився музей гончарства. Нині тут зберігається понад 30 експонатів. Селяни називають цю мистецьку скарбницю родзинкою села. Завідувачка сільською бібліотекою Лариса Антонюк каже, колись тут проживало багато гончарів, які робили глечики і продавали їх на ринку. Серед них такий Володимир Ковальчук. Володимир Юхимович, він в основному цей музей мені збагатив своїми виробами. Я його просила, щоб це просто залишилося для наших дітей, для внуків, щоб приємно було зайти. І коли проходить екскурсія, розповідаю, діти дуже захопленням слухають ці розповіді. Гончарний круг, на якому він працював все своє життя. Глина гончарна, яку важко їй було доставати. Андрусюк Микола Васильович займався лозоплетінням, хороші вироби. Я його теж набачила, попросила, він мені подарував. Ну, є пам'ятка. Також вироби теж моя мама покійна. Черешнюк Ірина Євгенівна, вона любила вишивати, це її вироби. І от рушник, якому вже більше як 100 літ, він об'їздив і Польщу і прибув до мене в бібліотеку. У нього такий незвичний орнамент, я такий не зустрічала. І от напис «Україно, Україно, ненько моя ненько, як згадаю тебе краю, зав'яне серденько». І ще зверху пише «Гаразд козаче». Це теж такими дуже гарно написано. І ну, хто приходив, у мене було свято День вишиванки, то ми теж тут так гарно поспілкувалися з відвідувачами. Це поки що вся інформація. Наступна добірка новин за півгодини. Ефір продовжить «Ранок Нової Волині».